сегменті «Очима культури» доктор Марко Роберт Стех розповість про літературну творчість та наукові дослідження визначного сучасного прозаїка Валерія Шевчука. «Очима культури». Це ти, домовик, ти, ти, ну, як життя, малеча, а? Радий тебе бачити. Ну, як життя. Ось, та яке там життя, лісовик. Живеш тут, як собака. У 1970-х і ранніх 80-х роках, після придушення агентурою КГБ і неосталінським урядом Володимира Щербицького, руху шістдесятників в Україні, у сірі і безпросвітні часи брежнівського застою, український письменник чи поет, який хотів побачити свій твір надрукованим у державному видавництві, майже неодмінно мусив творити під ідеологічний диктат комуністичної партії. Такими були об'єктивні обставини. Та однак попри те, в небайдужих до культури людей по обидва боки залізної завіси завжди жевріла надія, що не лише автори-дисиденти, які відверто стали на захист своїх прав на свободу і були за це арештовані, але й офіційні члени спілки письменників, упривілейована каста інженерів людських душ, знаходять потаємні способи залишатися вірними покликанню митця. Що вони, офіційно віддаючи кесареві кесареве і пишучи томи соціалістичної макулятури, у затишках своїх приватних осель, у таємниці, писали, як мовиться, в шухляду свої справжні великі твори. Адже не раз так бувало в історії авторитарних суспільств, і не один літературний шедевр був написаний в таємниці, щоб лише згодом бути оприлюдненим. А проте, в українському контексті, коли в другій половині 80-х настав період перебудови і послаблення цензури, тобто, коли надійшов час відкрити оті шухляди і винести на світло дня оті справжні, потаємно написані твори, виявилося, на жаль, що таких творів практично немає. Що майже всі шухляди ешельону відомих письменників України порожні. Виявилося, що вся творча енергія тих людей була витрачена на офіційну літературну продукцію, якої вимагала від них радянська держава. У тій невтішній ситуації на особливу увагу і визнання заслуговували нечисленні винятки з правила. Адже такі не всі творці погодилися у ті важкі часи поміняти дар таланту на надані за службу режимові матеріальні статки та упривілейований суспільний статус. Наприклад, при першій нагоді послаблення цензури Ліна Костенко видала нову збірку віршів, а згодом і віршований роман «Маруся Чурай». Дебютували своїми першими книжками молодші автори з покоління вісімдесятників. Але, мабуть, найбільшим творчим досягненням і відкриттям того часу стала проза Валерія Шевчука, одного з найцікавіших прозаїків покоління шістдесятників, який відмовився йти на компроміси з режимом і вимушено мовчав упродовж 70-х років, весь час, однак, працюючи над низкою насправді майстерних творів. Коли тільки з'явилася на це нагода у 80-х роках, у видавництва, мов з рукава, посипалися одна за однією книги витонченої інтелектуальної прози цього письменника, який став на сьогодні живим класиком української літератури. Без деяких його творів, а зокрема визначних романів «Дім на горі» та «Три листки за вікном», або ж магічних повістей зі збірки «Птахи з невидимого острова», сучасна українська література не лише була б набагато біднішою, а в деякому сенсі не могла б повністю себе реалізувати. Адже проза Шевчука 80-х років – це своєрідний міст із минулого, від цікавої та все-таки ідеологічно-радянської, в багаточому провінціональної літератури шістдесятників, до майбутнього, до літератури, яка, виростаючи з тих історичних коренів,
проростає вже у світ творчої свободи і незалежної інтелектуальної думки європейського типу. В своїй прозі того часу Шевчук трансформує питому українську традицію так званого химерного роману, відкидаючи, однак, з неї підкорену радянській доктрині провінціалізацію всього українського, на одмінну прив'язаність дій до сільських обставин, проголошування українсько-російського братерства і так далі, а створивши самобутній літературний стиль та світовідчуття, закорінені в традиції української барокової культури. Його відображення історичного минулого України, що не є провінціонально-фольклорним, а високоосвіченим, цивілізованим, представників якого турбують універсальні філософські та інтелектуальні дилеми, це нова, вільна від колоніальних стереотипів модель ставлення до нашої історії. Це змістовна альтернатива для формування постколоніальної української ідентичності. Причому проза Шевчука 80-х років перегукується також із західніми течіями, а зокрема зі знаменитим магічним реалізмом Південної Америки. Валерій Шевчук того часу – це, можливо, єдиний український прозаїк свого покоління, який міг би конкурувати зі світовими літераторами за увагу західних читачів. На жаль, лише мала частка його творів доступна в перекладах на інші мови. Та й вона не включає його головних романів. А два заворожливі фільми «Чудо в краю забуття» і «Голос трави», зняті в ранніх 90-х режисером Наталією Мотузко на основі творів Шевчука, надто мало відомі навіть серед українців. Белетристика Валерія Шевчука, написана у 21 столітті, уже не досягає тих вершин, яких сягали його твори 80-х і ранніх 90-х років. Проте Шевчук надалі є вельми активним учасником українського літературного процесу. Приміром, він автор вдумливих мемуарів «На березі часу» та один із чільних дослідників і, мабуть, такий найвідоміший пропагатор нашої старовинної літератури. Ще в половині 60-х років він почав перекладати твори Григорія Сковороди, філософію якого вважає своїм життєвим вченням. У 70-х роках, змушений мовчати як письменник, Шевчук поринув у пошуки та дослідження забутих, а інколи раніше невідомих творів українських авторів 14-го до 18-го століть. Тобто епохи, коли українська культура існувала і розвивалася поза сферою впливу московської державної системи. На основі тих дослідів він впорядкував і видав низку антологій української літератури епох Ренесансу та барокко, часто у своїх власних перекладах. Наступним разом поговоримо про складену Валерієм Шевчуком ошатно видану двотомну книгу «Муза Роксолянська», та й узагалі про загадку невідомої для переважної більшості українців нашої старовинної літератури, яка залишається одним з занедбаних скарбів нашої історичної пам'яті і культурної ідентичності. Я, Марко Роберт Стех. До зустрічі в ефірі в черговому випуску «Очима культури». Eye on Culture.